19 серпня відзначають Всесвітній день гуманітарної допомоги. Щороку під час конфліктів по всьому світу гине близько 100 гуманітарних працівників. За даними ООН, цього року гуманітарної допомоги і захисту потребуватимуть приблизно 168 мільйонів людей. Це кожна 45-та людина на планеті. Це найвищий показник за останні десятиліття. Хто в Україні допомагає людям, які цього потребують, і як можна долучитись до цієї доброї справи, розповість Наталія Ткачук. Макарони, певні крупи, ось їх ви бачите декілька, для того, щоб людина могла собі зварити щось на друге. І декілька консерв. Також входить чай і печиво. Це стандартний продуктовий гуманітарний набір. Такий пакет з їжею від Товариства Червоного Хреста може отримати кожна людина, яка цього потребує. У нас же є певний запас продуктів харчування, там одяг, постільна білизна, тобто є певний запас деяких таких от засобів для надання якоїсь матеріальної підтримки людям. Тому ми можемо зразу за заявою, за зверненням відреагувати, зробити акт обстеження, подивитись, що людина там чи сім'я потребує, і надати певну допомогу. Сьогодні в Україні гуманітарної допомоги потребує 3,5 мільйони людей. Та через світову пандемію та економічний спад нужденних стає ще більше. Пані Ганна живе разом з донькою з інвалідністю у маленькій квартирі – 27 квадратних метрів. Колись це була одна кімната, яку розбили на кілька приміщень. У чергу ж на власне житло жінка стоїть понад 40 років. Дочка інваліда першої групи, дитинства. Живемо, бачите, скромненько. Ми ж, знаєте, такі самотні, то труднощів в нас багато. І з тим же ремонтом, допустимо, у квартирі от зробити ремонт, навіть от сантехніка поламалася, жду. Родичів та близьких у пані Ганни немає, тому допомогти нікому, окрім Товариства Червоного Хреста. Ми знайомі з цією організацією ще з 90-х років. Допомагала вона і одягом, і їжею, і взуттям. Бо в мене такий час, що я дуже хворіла, не могла ходити, мабуть. І працівники соціальної служби приходили, носили і водичку нам, ну, в общем, ще що нам треба, водичку, харчі. Раніше за кожною такою родиною була закріплена патронажна медична сестра з Товариства Червоного Хреста. Вона щодня приходила до літніх людей і всіх, хто потребує допомоги. Проте 5 років тому посадовці вирішили відмовитися від послуг патронажних сестер. Мовляв, вони дублюють функції соцслужб. Охорона здоров'я вирішила, що патронажна служба товариства не потрібна як служба. Всіх людей прийшлось скоротити. Після звільнення працівники не залишили свою справу і людей, до яких встигли прикипіти душею. Дехто з них став волонтером Червоного Хреста. Всеволод волонтерить протягом 2 років. Розповідає, чому вирішив допомагати людям. Їхав я з роботи додому ввечері, бо зима. Із маршрутки виходила жінка, вона підскользнулася і отримала дуже серйозні поранення. І ніхто не зміг їй надати першу допомогу, на жаль. І я та мої знайомі, друзі змогли своїми силами надати допомогу цій людині, ну і мені щось у серці це йокнуло. Сьогодні Всеволод – професійний інструктор з надання першої допомоги. Дуже шкода цих людей, що життя так склалося, що вони живуть в таких умовах. Тобто і на серці також дуже грустно від цього всього, але ми з нашою командою намагаємося допомагати, ну і інші гуманітарні організації також. Тобто це вже наша робота не за гроші, а для того, щоб допомогти людям. То ми заради цього і живемо. У київському відділенні Червоного Хреста всього 20 працівників. Всі інші – волонтери. Це люди різних професій – програмісти, вчителі, бізнесмени. Вони абсолютно задарма допомагають людям, іноді навіть ризикують власним життям. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».